Сьогодні на обід, на перше, це у нас борщ. Взагалі, в традиційному розумінні, всі думають, що він повинен бути лише з м'ясом, але у нас він пісний. Тобто, до нього у нас є пампушки, вони з чесничком, цибулькою. На друге, це у нас варенички з картошечкою, потім різні салатики. Ольга тримає Великодній піст 17 років поспіль. Говорить, це рішення має прийматися свідомо. Для мене якось саме піст в значенні такого тілесного там відмови від їжі, то він не такий складний, а ось більше в плані такому духовному, що це треба слідкувати за своїми там помислами, думками, словами, то це вже більш складніше, особливо в сучасному світі. Син Ольги, 8-річний Микита, посту не дотримується, але і від пісних смаколиків не відмовляється, говорить жінка. В міру того, що він ще маленький, тобто і в нього ще такий організм, який росте, я не можу саме посадити його на піст, щоб він зі мною цього всього притримувався. Так, певною мірою він якби їсть ті страви, що ми готуємо, але все одно в його раціоні присутні там і м'ясні продукти, там і риба. Да, ну, так було завжди якось, коли в мене вже була своя сім'я, там чоловік, син, то ну, одна я притримувалася посту. Великий піст розпочався 18 березня та триватиме до 5 травня, говорить протоієрей Роман. Багато людей, коли підходять до питання посту, якось певною мірою по-дитячому сприймають піст, обмежуючись лише у скоромній їжі. Але насправді піст – це є поняття набагато глибше. Пам'ятаємо, що Великий піст – це є та дорога, яка веде нас до світлого Христового Воскресіння. За словами священнослужителя, під час Великого посту заборонене вживання м'яса, риби, яєць та молочних продуктів. Пам'ятаємо, що найбільший акцент, найбільшу увагу потрібно ставити на пості духовному, тому що духовний піст – це є стримання очей, вух і язика. А більше часу старатися приділяти молитві в цей час, зростати в любові до Бога, до ближнього, творити благі діла, уникати всякого гніву, злості, роздратування. Як правильно дотримуватися посту без шкоди організму, розповіла лікар-гастроентеролог Наталя Чернікова. Під час посту забороняються м'ясні продукти. М'ясо ми можемо замінити на рослинні білки. Це соя. В сої є білок, а також там дуже багато незамінних амінокислот. Білок – це гриби, насіння, бобові. Забороняються також молочні продукти. І молоко ми можемо замінити соєвим молоком. Лікарка говорить, під час посту тіло стає більш здоровим та стійким до інфекційних захворювань. Але рекомендує звернутися до сімейного лікаря хворим на цукровий діабет, гіпертонію, захворювання кишково-шлункового тракту, аби підібрати правильний раціон. Катерина Шелест, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.